Через агресію Росії США та НАТО посилюють військову присутність у Чорному морі. Розлучення за розрахунком Велика Британія на вирішальному етапі виходу із Брекзиту. Велкам до храму кіномистецтва у Лос-Анджелесі завершують будівництво музею Оскарів. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні в Україні відзначають День Збройних Сил. 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про ЗСУ. За два роки визначила дату святкування. До складу Збройних Сил належать сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна служба та оперативна рятувальна служба цивільного захисту. Сучасна армія України мала тривалий шлях розвитку, серед його етапів і оптимізація, скорочення та розформування. Російська агресія засвідчила потребу зміцнення обороноздатності війська і повернення реформ. Це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу і оголосити про наміри вступити до НАТО. Цьогоріч Збройні Сили України посіли 8-ме місце у рейтингу найефективніших за версією Global Firepower та 29-те місце серед найсильніших армій світу. З професійним святом українських військових привітали перші особи держави. Петро Порошенко разом з дружиною вшанували загиблих українських воїнів. У залі пам'яті на території Міністерства оборони вони поклали квіти до пам'ятного дзвону та стели, у яку вмонтовані осколки ворожих снарядів. Меморіальна зала при Міноборони унікальна. Там розміщена книга пам'яті з іменами загиблих армійців. Після цього глава держави вирушив на Житомирщину на військовий полігон привітати захисників. Не на бенкетах і у концертних залах, не на урочистих прийомах ви звикли зустрічати це свято, а в окопах, на передовій, у навчаннях, на полігонах, у постійному вишколі і тренуваннях, вдивляючись у ваші загартовані мужні обличчя, дорогі мої побратими, ще і ще раз переконуюся, нікому не вдасться здолати Україну. Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. Один український військовий поранений минулої доби на Сході. Ворог запекло обстрілював околиці хутора Вільний на Луганщині. Накривав вогнем із великокаліберних мінометів, гранатометів та зенітного комплексу. Двічі застосував протитанкові керовані ракети. Також упродовж доби окупанти били по опорних пунктах українських армійців біля Опитного, Красногорівки, Тарамчука і Гнутового. Зафіксовано 15 ворожих атак. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, ще двох поранено. Тим часом під Донецьком бойовики проводять ще й ротацію. Тож наші оборонці готуються до нових провокацій супротивника. Руслан Сміщук продовжить. Машина маневрує поміж вирв та підбитої армійської вантажівки. Дорога прострілюється, тож швидкість – запорука безпеки. Підбита була стура в прошлому году, от до Воска, по-моєму. А от зліва відкрита місцевість, там вже ворожі позиції. Наша знімальна група заїжджає на позицію шахта Бутівка. Насправді ж це вентиляційно-технологічний ствол шахти Засядька. Під землею він простягається аж до самого Донецька. Нині шахтове обладнання розбите, ходи та лави затоплені. Війна точиться на поверхні. От оттуда навісиком людок стояли. Акуратно скользко. Хлопці вже як могли засипали ці льод. Зараз тут щодня тумани і дощі, земля вкрита шаром криги. Не найкращі умови для бойових дій. Окупанти, немов користуючись поганою погодою, міняють контингент на своїх опорниках. Робота тепловоза, робота тяжкої техніки, прогрів. Не в плані, що стріляють, прогрів. Видимість погана, як з нашої сторони, так і з їхньої. До ворожих позицій настільки близько, що чутно супротивника. Армійці навіть розрізняють їхні голоси. Точніше, не чують знайомих. Навіть голоси помінялися людей, які стояли на позиції. Ми слышим їхні розмови, ссори, там, п'яний от этот бред їхній. Так що це дуже близько, і ми прекрасно розуміємо, що не ті люди вже підходять. Услід за лайкою починається чергова стрілянина.
Не скажу, що у них там особа тактика какая-то. А так, ну, починають прострілювати, ми починаємо прострілювати. Потім можуть працювати з міномета. Це як, воно завжди неожиданно. Бійці вже знають, що атаки бойовиків стануть ще зухвалішими, коли окупанти після ротації обживуться на позиціях. Руслан Сміщук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Бойовики повернули Україні тіло полеглого Сергія Проданюка. З 29 листопада після бою під Кримським армійця вважали зниклим безвісті. Напередодні на Луганщині після тривалих перемов російські окупанти в присутності представників ОБСЄ передали українській стороні тіло воїна. Відомо, що Сергій Проданюк загинув, відбиваючи напад диверсантів. Допустити українських консулів до захоплених моряків пообіцяли в МЗС Росії. Напередодні тамтешні дипломати вперше за 10 днів офіційно сповістили українське МЗС, що військовополонені перебувають у Москві у слідчих ізоляторах. Про це у Твіттері написав Павло Клімкін. Міністр закордонних справ наголосив, українська сторона робить усе, щоб консули відвідали бранців якнайшвидше. Російські силовики атакували судна ВМС України і захопили їхні екіпажі 25 листопада. Підконтрольні Москві суди в анексованому Криму моряків заарештували. Нині 24 українці ув'язнені у СІЗО Лефортово та Матроська Тиша. Запровадити нові санкції проти Росії за агресію в Азовському морі закликав Петро Порошенко західних партнерів. На його думку, новий пакет обмежень допоможе Україні захистити суверенітет і територіальну цілісність. В інтерв'ю агенції Bloomberg президент також попросив НАТО збільшити присутність в Азовському та Чорному морях. І подякував світовим лідерам за підтримку, яку вони вже надали нашій державі. Сполучені Штати готуються направити ще один свій корабель у Чорне море. Про це повідомив CNN із посиланням на власне джерела. За інформацією телеканалу, військові попросили Держдепартамент сповістити Туреччину про свої плани. У Держдепі журналістам розповіли, американський 6-й флот готовий допомогти там, де є труднощі. Його судна постійно проводять оборонні операції у міжнародних водах і повітряному просторі Чорного моря. Збільшив свою присутність у регіоні і Північно-Атлантичний альянс. Число кораблів в НАТО, які зараз патрулюють в акваторії Чорного моря, зросло до 20. В Україні успішно протестували протикорабельний комплекс «Нептун» вітчизняного виробництва. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. Він доповів про навчальні запуски крилатих ракет по морських цілях, що провели на одному з південних полігонів. «Нептун» розроблений київським конструкторським бюро «Луч». Дальність польоту ракет до 300 кілометрів. Вони здатні вражати наземні та морські цілі. Головне призначення комплексу – знищення ворожих кораблів. Мілітаризація Криму Росією – не лише проблема України, це загроза безпеці усієї Європи, заявив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко під час брифінгу в Нью-Йорку. На його думку, анексований півострів Москва використовує як військову базу і через нього намагається поширювати свій вплив. Агресивні дії Росії в Азовському морі обговорять також під час Ради ЄС. Засідання відбудеться 10 грудня. Посли країн Євросоюзу ухвалили рішення про санкції щодо 9 осіб, відповідальних за організацію псевдовиборів на окупованих територіях Донбасу. Затвердили перелік, мають міністри закордонних справ ЄС наступного тижня. А ось щодо обмежень через російську агресію в Азовському морі, то це питання в Брюсселі поки що не узгодили. Про другий день міністерських зустрічей Олена Абрамович розкаже більше. У порядку денному зустрічі очільників МЗС країн НАТО українського питання немає. Проте тема досі актуальна. Верховний представник ЄС з питань безпеки Федеріка Могеріні перед початком засідання заявила, зустрічатиметься з очільниками МЗС Росії та України. І ще раз наголосила, ЄС на боці Києва. Ми надзвичайно занепокоєні розвитком подій в Азовському морі. І не лише через напад на українців. Активність у цій акваторії суттєво сповільнилася. Це стосується і кораблів, які ходять під прапорами країн ЄС. Тобто ми відчуваємо вплив на нашу економіку. Це окрім безпекової ситуації. Чи готовий ЄС відповісти Росії санкціями, Могеріні не уточнила. Це питання, за її словами, досі дискусійне.
Як відомо, для нових санкцій з боку ЄС потрібні два моменти: міцна правова основа, і вона базується на інформації, якою обмінюються всі держави-члени, та єдність усіх країн ЄС. Дискусії тривають, тому поки що я це не коментуватиму. До сильної та стратегічної відповіді ЄС та НАТО напередодні закликав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В Альянсі провели засідання Україна, Грузія, НАТО. Угорщина цього разу не заперечувала. Проте розраховувати на швидке відновлення роботи комісії Україна-НАТО не варто, заявив очільник угорського МЗС. І попередив, Будапешт блокуватиме її роботу доки, цитую, Україна не припинить систематично порушувати права угорської громади. Доки українці не змінять своєї політики щодо національних меншин, доти й Угорщина не змінить ухваленого рішення щодо ветування засідань комісії Україна-НАТО. Будапешт, нагадаю, чекає від Києва змін до закону про освіту, за яким українська мова стає обов'язковою в школах нацменшин. Дискусії з цього питання тривають уже понад рік. І хоча напередодні Павло Клімкін запевнив, що відносини двох країн перебувають на висхідній траєкторії, його угорський колега, схоже, не змінив своєї думки. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мережу інтернет-провокаторів, які працювали на Росію, викрила Служба безпеки України. Найманцям платили за ширення паніки в інтернеті, що начебто виникла через запровадження в Україні воєнного стану. Зловмисник, якого вдалося вистежити, публікував брехливу інформацію про ситуацію в Керченській протоці, боронив російських прикордонників, а ще виставляв підроблені фото, буцімто з чергами біля продуктових крамниць. СБУ виявила його переписку з російським куратором, тепер розшукують інших учасників мереж. Кілька останніх днів росіяни скидували мені статті з фотографіями про такий воєнкомат, що якоби в Україні почалась мобілізація. Сейчас я понимаю, что их основная задача была сеять панику среди населения. У Києві затримали злодія в законі Нукрігальського. Громадянин Грузії, за даними поліції, нелегально приїхав до України, планував контролювати гуртові ринки і банди квартирних грабіжників у столиці та області. Наразі правоохоронці спільно з міграційною службою депортували його з України із забороною в'їзду на 3 роки. Він за той період, який був на території України, намагався взяти під контроль деякі сфери злочинної діяльності, намагався регулювати питання скоєння квартирних крадіжок, автомобільних крадіжок. Він раніше судимий неодноразово за збут наркотиків. У Кропивницькому через прориви тепломережі зривається навчальний процес. Температура у класах однієї шкіл з листопада не перевищує 12 градусів. Дітям на уроках дозволяли сидіти у верхньому одязі, поїли теплим чаєм, однак з настанням міцних холодів відправили на вимушені канікули. І лише після розголосу теплопостачальник почав ремонтні роботи. Це спецшкола №1 у Кропивницькому. Тут жодного учня. Через холоднечу в класах дітей відпустили на вимушені канікули. Ми знаходимося у класній кімнаті 4 класу, де навчаються діти. Зараз у нас тут на градусники 13 градусів, як ви бачите. Діток у нас зараз немає, не відповідає санітарним нормам. З початком опалювального сезону в класах тепліше не стало. Директор розповідає, не раз зверталась і до теплопостачальника, і в міську раду. Ми вирішили з батьками, коли вже ми в понеділок прийшли і подивилися на термометри, тому що щодня ми подаємо температуру в управління освіти до міського голови. Всі вони про це знають і прийняли з батьками разом рішення про те, що треба трошки припинити навчальні заняття. Тепло в школу постачає приватне підприємство. Управління компанії на діалог не йшло і на телефонні дзвінки не відповідало. Однак після розголосу історії таки з'явилася ремонтна бригада. Я так начальство, мені сказали копати, я копав. У мерії про проблему знають, пояснюють, виною всьому за старі тепломережі. У нас існує зношеність інженерних мереж, досить така суттєва, як завжди, ну як по всій Україні. У випадку саме цього закладу проводилось при виявленні пориву, були проведені роботи по перепідключенню на іншу відку магістральних трубопроводів, тому був такий низький температурний режим. А зараз виконується саме безпосередньо на цій відці, на цьому відрізку теплових мереж
усувається порив. У школі ж вирішили, допоки температура в класах не відповідатиме нормі, дітей з канікул не повертатимуть. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Мерзнуть і мешканці однієї з багатоповерхівок Івано-Франківська, хоча й платять за тепло, якого не отримують. І це на додачу до чималих рахунків за світло, адже грітися багатьом доводиться електроприладами. У ситуації розбиралася Жанна Дучак. Настоящий лід, попробуйте, які холодні батареї. Температура у квартирі пенсіонерки Марії Михайлівни вище 16 градусів не піднімається вже кілька тижнів. Щоб не замерзнути, навіть спати лягає одягнена. Дві бутилки кладу, тепла сорочка, футболка, хустка шерстяна і шерстяні носки. Це як я сплю. Одіяло, плед зверху. І все. Отак я накриваюся, так я сплю, бо просто, ну, інакше я не можу вам передати, як то холодно. Мерзнуть і решта мешканців п'ятиповерхівки. Живуть тут в основному пенсіонери. Лідія Більська рятується допомогою електроприладів. Увімкнені вони майже цілодобово. Люди скаржаться, попри холодні батареї, рахунки за опалення приходять справно. Жовтень місяць я заплатила 900 гривень за жовтень місяць, ще 236, що я ще винна, то вже на листопад я вже написала, що 1200 я маю заплатити. За що? Проблеми з теплопостачанням у будинку вже не перший рік. Куди тільки не звертались, нарікають люди. Того року я прибувала туди-туди, та я ходила і писала, і при три контролі у мене, ще було. Перевіряли, яка в мене температура. Весь час була 17. Ніхто з того нічого не робив. А цей рік опять тої самої. Ну скільки можна терпіти? Скажіть мені, будь ласка. У компанії, яка постачає у будинок тепло, твердять, нічим зарадити не можуть. Мовляв, це не їхня проблема. Свої послуги надають справно. Причина ж в аварійних внутрішніх мережах, а відповідає за них управляюча компанія, на балансі якої перебуває будівля. Про те, що труби давно треба міняти, тут погоджуються. Ось тільки зробити це мають самі мешканці. Це вже проблема, вже років 4 є наявна, але жильці думають, що це має зробити хтось, а не вони. А відповідно до чинного законодавства, люди повинні самі організуватися, зібрати збори, прийняти рішення і звернутися до відповідного правителя, аби проведені були ці ремонтні роботи. Ціна такого капремонту – майже 500 000 гривень. Зібрати такі кошти мешканці навряд чи зможуть. Тому все, що їм залишається – сподіватися, що зима цього року буде не дуже холодна. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. У Японії п'ятеро американських військових зникли безвісті під час зіткнення двох літаків. Інцидент стався біля острова Сікоку під час дозаправки винищувача у повітрі. Двох солдатів вдалося знайти, вони у лікарні. Інших шукають рятувальні команди. Що саме спричинило аварію, наразі невідомо, триває розслідування. Аналітики видання Bloomberg назвали головні загрози для світової економіки у наступному році. Найбільшу увагу фахівців привертає торгівельна війна між США та Китаєм. Вашингтон обіцяє підвищити мита на товари з КНР до 25%. Ще один вагомий ризик – вихід Британії з ЄС без домовленостей. Економіка королівства може втратити 7% до 2030 року. Критично важливими залишаються ціни на нафту, економіка Італії та вибори у різних країнах. Вирішальна стадія Брекзиту. Парламент Великої Британії перейшов до обговорення угоди щодо виходу з ЄС. Від рішення депутатів залежить, за яких умов відбудеться розлучення з Євросоюзом і чи відбудеться взагалі. Про перипетії британської політики Світлана Чернецька. Уся увага прикута до британського парламенту. Через півтора року після референдуму Брекзит наближається до розв'язки. Уже з кількості присутніх на засіданні зрозуміло, обговорюється надважливе питання. По суті, від цих людей залежить доля країни. У депутатів є 5 днів на обговорення всіх за і проти. Про всі нюанси щодо майбутнього Британії після Брекзиту зможуть розпитати відповідних міністрів. А історичне голосування відбудеться наступного вівторка. Більшість депутатів не схвалює угоди між Лондоном і Брюсселем, тож парламент може заблокувати вихід з ЄС. Цього Тереза Мей намагається не допустити.
Що подумають про стан нашої демократії, якщо найголовнішим голосуванням в історії знехтують лише тому, що більшості депутатів не подобається його результат? Ми пообіцяли виконати волю людей, і якщо ми зрадимо своєму слову, вони більше не довірятимуть нам. Втім, уже очевидно, необхідної більшості в парламенті Тереза Мей немає. Адже угода з розлучення не подобається ані прихильникам, ані противникам Брекзиту. Першою нищівною поразкою для Мей стало голосування з претензією до уряду про зневагу до парламенту. Це сталося вперше в історії Британії. Депутати обурилися, що їм не надали повного тексту генпрокурора з юридичними висновками щодо Брекзиту. Прокурор наполягав, мовляв, це не в інтересах суспільства і розкриє державні таємниці. Однак депутати таки змусили уряд опублікувати весь текст, і міністри скорилися. Це символічне рішення парламенту, яке продемонструвало його силу і, відповідно, слабкість Терези Мей. Тож прогнозувати, чим закінчиться Брекзит, наразі ніхто не береться. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Туреччина оголосила у розшук двох колишніх саудівських чиновників. Екс-заступника голови розвідки та колишнього радника принца-спадкоємця підозрюють у причетності до вбивства журналіста Джамаля Хашокджі. Постанову про заочний арешт виніс турецький суд. Анкара наполягає, поза як злочин скоєно на її території, то й розглядати справу має місцева Фемміда. Проте влада королівства обіцяє сама покарати винуватців смерті відомого репортера. Нагадаю, журналіста Джамаля Хашокджі 2 жовтня вбили у будівлі генконсульства Саудівської Аравії у Стамбулі. Причетним до злочину також вважають кронпринца арабської держави. Величезну мапу Мертвого моря з поліетиленових пакетів створили у Непалі. Там небайдужі влаштували акцію на захист довкілля від забруднення пластиком. І встановили рекорд. Їхній витвір визнали найбільшим у світі. Так учасники прагнули привернути увагу світу до екологічної проблеми. Ми використали 100 тисяч пакетів для створення цієї мапи. Наш меседж – одного мертвого моря цілком достатньо, і нам не потрібні інші мертві моря. Національний сирійський театр цінний відтепер під захистом ЮНЕСКО. Організація визнала це традиційне мистецтво культурним надбанням людства. У розшматованій війною країні зберігся один повноцінний колектив. Його керівник покладає на міжнародну підтримку великі надії. Радісну новину трупа відзначила виставою, яка зібрала повну залу глядачів. У Лос-Анджелесі завершується будівництво музею Оскарів. Грандіозне відкриття заплановане на наступний рік, та вже зараз організатори розповідають, що можна буде побачити у цьому храмі кіномистецтва. Усе про найпрестижнішу в світі кінопремію, фільми, удостоєні цієї нагороди, їхніх авторів та акторів. Таке наповнення обіцяють керівники музею Оскарів, що розташувався в самому серці Голлівуду. Тематичні експозиції, кінотеатри та конференц-зали розмістять на 27 тисячах квадратних метрів. Будівля, яку обрали для музею, історична, але для нової функції добряче модернізували. Оскароносний актор Том Генкс переконаний, музей стане новою туристичною мекою. Це буде комбінація Лувру, музею сучасного мистецтва та Ермітажу. Кожен, хто приїде до Лос-Анджелесу, захоче побачити, що тут всередині, і проведе тут більше, ніж кілька годин. За задумом організаторів, заклад стане справжнім храмом кіномистецтва. В експозиціях обіцяють охопити видатних кінодіячів з усього світу. Першу присвятять японському режисерові Гаяо Міядзакі. Це музей кіно, повністю присвячений цьому мистецтву. Історії кіно фільмам звідусіль, адже це справді міжнародна мова. Ми не хочемо зосереджуватися тільки на Голлівуді. Ми хочемо розповісти про стрічки різних видів з різних країн. Грандіозне відкриття музею запланували на осінь наступного року. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Стокгольмі сьогодні починають урочистості до вручення Нобелівської премії. Вони триватимуть увесь наступний тиждень. Сама церемонія відбудеться 10 грудня у столичній філармонії. Цьогоріч премію вручатимуть 12 переможцям з усього світу. До Стокгольму приїдуть лише 9. 96-річний американський фізик Артур Ешкін, найстаріший лауреат в історії премії, прибути не зможе через стан здоров'я. А ще 2 переможців Нобелівської премії миру за традицією отримуватимуть її в Осло. З професійним святом військових вітає вся команда новин на Інтері. О 17:40 Ольга Бондарчук розповість більше оперативної інформації. Я прощаюсь з вами до завтра. Приємного дня.